святомученице Тетяно, невісто найсолодшого жениха Твого Христа, агнеце агнця божественного, голубка цнотливості, запашне тіло Ти одягнула стражданнями, як царськими ризами, до соборів небесних приєднана, торжествуєш нині у славі вічній, від днів юності ти обіцяла Богові бути служителькою церкви, цнотливість ти зберегла і полюбила Господа більше за всі блага. До Тебе ми молимося і Тебе просимо, вислухай наші сердечні благання і, не відкидаючи наших молінь, подаруй чистоту тіла й душі, надихни любов до божественних істин, веди нас на путь чеснот, виблагай нам у Бога ангельську охорону, вилікуй наші рани, огороди юність, подаруй старість безболісну й безбідну, відвідай нас сущих у в'язниці гріха. Скоро настанови нас на покаяння, розпали полум'я молитви, не залиш нас сиротами, щоб, славлячи Твої страждання, ми воссилали хвалу Господу нині повсякчас і навіки віки.